Одна жінка загинула, її чоловік у лікарні в Києві поблизу станції метро Героїв Дніпра. Маршрутка збила людей. Це сталося біля зупинки, коли пасажири виходили з тролейбуса. Водія маршрутки затримала поліція. Усі подробиці у Сергія Гільді. Це місце, де сталася аварія. Надія Михайлівна йшла із зупинки до тролейбуса разом із загиблими. Пригадую, як усе відбувалось. Я ще вскочила в тролейбус, і він швидко закрив двері і поїхав. Але я через вікна побачила, що люди, які за мною бігли, попадали, і кров з рота потекла. То я приїхала одну зупинку. Настільки я була зволнована, що я пішки з сумками важкими, я повернулася сюди, думаю, подивлюся, чи живі люди хоч. Непонятно, як це. Я була сама перша, я проскочила, так би сказати, вовремя ноги унісла. Очевидці розповідають, на зупинку громадського транспорту прибув тролейбус, який зупинився в другому ряду для висадки пасажирів. З нього вже почали виходити люди. У цей момент маршрутка заїжджала у перший ряд і збила двох людей. Представники тролейбусного депо стверджують, що водій тролейбуса не винен і діяв за інструкцією. Водій тролейбуса не мав змоги під'їхати до зупинки згідно посадової інструкції тролейбуса. Внаслідок чого він здійснив висадку, посадку пасажирів у другій смузі. В цей час маршрутка на великій швидкості залетіла з правого боку тролейбуса і маємо, що маємо. Наразі водіїв доправили на медичний огляд. Перевірятимуть на вміст алкогольних і наркотичних речовин в організмі. За словами поліції, винним загрожує до 8 років позбавлення волі. На жаль, внаслідок пригоди загинули чоловік і жінка. Вони подружжя, місцеві мешканці. Є вже кримінальне провадження. Воно розпочато за статтею 256 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило смерть двох людей. Відомо, що в аварії, крім загиблих, є ще й одна травмована жінка. Їй надали допомогу на місці. Від госпіталізації вона відмовилась. Сергій Гільді, Ольга Кравченко, Валентин Грінберг. Новини на Першому.